За 5 хвилин 12-та. Дорога з аеродрому Півці до Чернігова. Нею їде 14 машин кортежу Володимира Зеленського. Тим часом біля обласного центру екстреної медичної допомоги, куди їде президент, не припиняють роботи будівельники. Працюємо, де і що, що нам робити? Стоять, ми на роботі, ми субподрядчики, ми ж ложимо. Плітку будемо лажити. На президента чекають близько сотні людей. Серед них родина загиблого прилучанина Дениса Чаленка, декілька родин, які незадоволені розслідуванням загибелі їхніх дітей, представники національного корпусу. Хотіли задати питання по призначенню нового міністра освіти, потенційного Сергія Шкарлета. Є питання до нього, тобто він був таким активним членом партії регіонів, тобто по його заявам, і був радником табачника. Я 10 років тому організовував в Чернігові акції проти табачника студентськими профспілками, проти того проросійського курсу, який обирала команда Януковича. У нас питання по Єрмаку і по розведенню військ. У нас є серед нас інвалід війни, хлопець, який втратив ногу на тих позиціях, які зараз нам кажуть залишати. Проти розведення військ. Ніякого іншого шляху, як перемоги, не має бути, тому що ми багато віддали на цій війні. Ми місяцями просували фронт на 500 метрів на кілометр. Я втратив багато побратимів, ціною свого здоров'я також постраждав. І ніякого відступу і примирення не може бути. Тільки повернення Донбасу до складу України і українського Криму також. За 10 хвилин під'їжджає кортеж. З мітингувальниками Володимир Зеленський спілкувався 7 хвилин. Убили нашу дружину. 10 місяців ми не можемо добитися праці. Поліцейські прикриваються. Прилуки, Чаленко Денис. Донецький розповіли комбайном дівчинку. Володимир Олександрович, заяву показали, ще ж фамілія. Тож передали заяву до вас. Зверніть, будь ласка. Ми за перемогу України, не за капітуляцію. Ми зараз дивимося на курс, на надії Єрмака в тому числі. Розмову з людьми продовжив перший заступник керівника Офісу президента Сергій Трофімов. Поставити запитання про можливе призначення Сергія Шкарлета міністром освіти нацкорпус не зміг. Зеленський пішов. Задав йому питання, чи збирається він повертати окуповані землі до складу України, український Крим, на що президент відповів «дякую». І сказав, що ви ж бачите, що я повертаю, хоча його політика – це пряма капітуляція. Нас вислухали, да, ми доволі. На даний момент ми зараз доволі. Да. Ми зараз дуже благодарні, що пан президент вислухав нас. Ми дуже благодарні. Ми сподіваємося, що ход нашого діла вже наконець-то ж піде. Тим часом Володимир Зеленський оглянув обласний центр екстреної медичної допомоги. Він увійшов до проєкту «Велике будівництво». Його ремонт коштує 19 мільйонів гривень. Плануємо тут розмістити персонал виїзної бригади Чернігівської станції екстреної медичної допомоги, допоміжний персонал і симуляційний навчально-тренувальний центр. Потім президент 15 хвилин спілкувався з журналістами. Можна зняти маску? Так мене краще чути. А то буде як Хмельниччини, випишуть мені штраф. І, в принципі, правильно зробили. А сьогодні ми розмовляємо з головою обласної державної адміністрації, бачимо поточність виконання робіт з приводу нашого фундаментального інфраструктурного проєкту «Велике будівництво». Чекати до листопада будівництва такого центру не хочеться, тому проговорили, якщо буде можливість здати все ж таки центр у вересні чи у жовтні. Прекрасно, ще раз вдячні, а гроші всі обов'язково дійдуть до забудовника. Після обласного центру екстреної медичної допомоги Володимир Зеленський поїхав до готелю «Шишкін» на зустріч із представниками бізнесу. Наталія Гоман, Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Роман Репа. Новини на Суспільному.